Всім привіт! І сьогоднішня моя головна біль – це оці білі жучки, або їх ще називають мучністі червенці. Якщо ви побачили, що вони з'явилися на ваших рослинах, рослини варто ізолювати від інших, переставити їх кудись в інше місце, на іншу полицю, так, щоб вони не переповзали, тому що їх дуже важко вивезти. Є багато способів, але сьогодні я вам розкажу про квітофор, яким користуюсь я, від шкідників. Тут є дуже багато, широкий спектр різних комах. В інструкції написано, що треба бризкати на відстані 20-30 см від рослини лише по листю. На квітки пшикати не потрібно. Але, я думаю, не проходять і не проходять ці жучки. Де ж вони беруться? І один прекрасний день я подивилась на квітоноси, і вони були просто усипані цими жучками. А це дуже небезпечно для рослини і інших рослин тим паче. Тому мені нічого не залишалося, як відрізати ці квітоноси, тим паче, що вони відквітали. Це необхідно зробити, як вам шкода б не було рослину, але це варто зробити. Тим паче, що орхідеї якраз буде час на відновлення в літній період, ну і жучків після цього стало менше. І варто обробити всі свої рослини тоді квітофором.